Метеорологічна весна на Тернопільщині вже настала, кажуть синоптики. Бо середньодобова температура повітря нині – 2 градуси тепла. Про мороз нагадають лише найближчі ночі. Далі потепліє. Найближчу ніч ми очікуємо, що все ж таки в нас трошки прояснить і температурні показники вночі опустяться до 2-7 градусів морозу. А в подальшому на 6 діб очікується вже такі достатньо весняні температури. Нічні будуть опускатися не нижче 3 градусів морозу, а переважно нічні температури будуть коливатися в межах нуля. І денні будуть вже до таких суттєвих плюсових значень до 4-9 градусів тепла. При такій погоді сніг тане поступово, і хоч рівень води у річках підвищується, синоптики підтверджують – у найближчі дні загрози підтоплень в області не буде. Крім водойм, тала вода потрохи просочується у ґрунт, а частково випаровується. Проте черговий циклон з Балкан поповнить її запаси. Вже з середи, 3 квітня, в області почнуться дощі. В окремих районах – сильні. Три п'ятниці ми маємо складні погодні умови. І пробачається в найближчі дні, прослідковується подібного роду виходи циклонів. Але все ж таки в нас вже домінують весняні процеси, тому ми очікуємо, що якщо це будуть опади, то вони будуть переважно у вигляді дощу. Можливо, з мокрим снігом, але вже не з такими снігопадами, які ми спостерігали в останні три тижні.